А я колись, знаєш, була субота. Тоді була субота, знаєш, у нас. І оце я поїхав на охоту. А в мене брат електриком Сергій. І у нього такі когті, когті по стовбах лазити, знаєш. І я в його когті взяв, поїхав на охоту, слухай. Коротше, приїхав, я зачепив, ті когті одів, заліз на одну сосну, тут кабаняча тропа, а вони тут ходять на водопої. Ну, воду пити, понімаєш? Ага. От. Я когті одів, заліз, прив'язав гамака, перекинув на ту сосну, прив'язав туди, ліг у гамак, у мене рушниця, патрони, у мене така фляга, знаєш, від жажди спасає. Алюмінієва, я коли в армії служив, крав. Я туди компот. От. Я, значить, ліг у гамак і жду. Ну, вже вони йдуть вже на водопой, кабани, я їх почав стріляти. Ну, стріляв такий, знаєш, багато. Тобі скажу серйозно, знаєш, 7 чоловік. От. Хотів вже злазити, а знову опять когті причепив, що тобі показував. Ну, мені брат у мене Сергій. От ті железні когті опять причепив, хотів вже злазити. І запутався одним когтем у гамаку. Гамаку. Хотів злазити. І оце, і правильно, що запутався, бо поприбігали вовки. А у нас вовки, знаєш, там на Полтавщині отакі завишки, отакі завдовжки, отакі завширшки. О, та зуби як свічі от Запорожця, поняв? Серйозно тобі кажу. Ну, слухай. І вони ті кабанів пошматували, ну я лежу, що мені робити, лежу там у гамаку. Вони їх пошматували, хотіли вже додому йти. І мале таке цуценя, вовчення таке мале. Мене побачив і показав вожаку. Понімаєш? Вони почали сосну підривати. От, підривають. Вона як гепнеться отако. Отако геп! І велика сосна була. А гамак відірвався. І я як Тарзан, бачив кіно? А в мене льотчицька куртка така. Льотчицька куртка. Я розгойдався, як стрибнув, отаку куртку розстав, як перепончата білка. Ну, слухай, і я до, ну, метрів, мабуть, 300 спікірував, серйозно. Ні, це я вже збрехав, що 300, ну, 250 точно було. Приземлився і тікать, когті зняв, ото на літу, і тікать. А вовки ж за мною, стая, понімаєш, 13 чоловік, ну, я считав. Ну, слушай, я тікаю, вони за мною. І вже не здоженять, у мене сили не ті, і компас загубив я, компас. Наверное, в польоті, тому що там ще наверху був, а тоді вже нема. Наверно, ну нема, компас загубив, коротше, я тікать, вони за мною. Я вибіг вже з лісу, компаса нема, і не пойму, куди вибіг. Степ і річка. Ну, слухай, я що роблю? Я нирнув, ну ти, може, знаєш, як я ниряю? Я плавець, я знаю. Ну, от, я нирнув, винирнув на середині, і що я бачу? Тут стая, і погукали тих з того боку. Там стая, обложили мене, все, нема куди плисти. Ну я ж гомосапіенс, навірно. Ну от слухай. Що простіше? Гомосапіенс, я сказав. Я хотів, я думаю, надурю я їх, поняв? І я ото нирнув, начебто, к морю. Отак, ну нирнув, ну ти знаєш, як я ниряю, може, ми вже чули. Нирнув отако, а сам під водою розвернувся. І як форель на нерві! Даже по водопаду піднімався один раз. Піднімався. Ну, руками помагав, звісно. Ну, слухай. Хвостом от... Ну, слухай. І коротше, що відбувається? Я винирнув, вони побіжали до моря. Вони думали, що я туди к морю нирнув. А я на берег і тікати. Дивлюся, село побіг. Міраж. Поняв? Міраж? Хтось на ослі проїхав в челмі. Я йому кричав, він не понімає. І, не, і куди сховатися, не знаю. Сте, вербіжачі колючки там таке. Да? Колючки. І стоїть дерево одне. Ну я на його тако попрямував, вони вже доганяли, пам'ятаєш, стоя. І я ото біжу, і як підстрибну, і гілка так одна. Я за неї зачепився, 4 метри я прострибнув. І повис, отако висю, на той гілці висю, а в мене, знаєш, ліва рука слаба в мене. Слаба. Оце я повис. Оце я повис, а ж ліва слаба, пам'ятаєш? Ліва слаба. Раз чистую, не держи ліва рука. Я на правій, отако. А в мене оцей мизинець слабий і безім'яний, зовсім слабі пальці. Раз, чувствую, що вони мене не держать, а я отак, як з Новим годом, знаєш. На двох пальцях. І оце, підкачав оцей мене палець, підкачав, знаєш, здорово. Я чувствую, що на одному висю на одному, вже, мабуть, 10 хвилин я провисів, а сили вже нема, понімаєш? Сили нема в мене. Коротше, я висів, а вони кублуються отут, уже радуються, що вони розуміють, що я зараз впаду, розумієш? І я це на одному пальці ще 15 хвилин провисів, а тоді такою розщепив його. А воно тут стає, розумієш, кубло таке, воно таке. Оце я палець розщепив. І такого, не пам'ятайте лихо! Ну і що?
клочья. В клочья шо? Иду.